Прокуратура Нью-Йорка планує перевірити гроші, витрачені на інавгурацію Дональда Трампа. Про це із посиланням на власні джерела пише видання ABC. За його даними, на церемонію пішло понад 100 мільйонів доларів. Тож слідчі мають намір з'ясувати, чи були ці пожертви спонсорів зроблені в обмін на певні послуги, щоб у майбутньому впливати на політику президента.